Ось такий вигляд зараз має спуск від проспекту Свободи до прифронтового селища Виноградного. Вздовж пішохідної частини – вибоїни та тріщини. Частини асфальтного покриття немає, частина засипана шлаком. Коли от цей був дощ, ураган, весь асфальт этот снесло вниз. І такі ями ужасні, ужасні. Ходити, ноги поламати. А зимою скільки ми падаємо? От пенсіонер упаде, ногу сломати, заасфальтувати, якось зробити, щоб, от, якщо коли дощ, не сметало цей асфальт, або укріплення якісь, або ступеньками, або бордюри зробити по бокам. Після кожної зливи вода не тільки розмиває дорогу, а й заливає подвір'я, розповідає місцева жителька Олена. Зверху прет вода, прямо під самі окна. Іла була на плітці, отак. В огороді, там, де город, отакі от глиби потім позасихали, трактором єлі-єлі вспахали. Це катастрофа. Починає від перших домів, і наш, і там чуть далі, ми були по колено в воді. За словами місцевих жителів, пішохідна частина потребує капітального ремонту понад 20 років. Треба зробити відвід води, щоб вода не йшла по цій дорожці вниз сюди. А на море раніше виходила в балку, на бокові і на море. І все прекрасно було, все добре. Зараз же такого немає. За словами заступника сільського голови тамтешньої сільради Анатолія Федоренка, капітально відремонтувати дорогу сподіваються наступного року. Ми виходимо з пропозицією о виконанні проєкту по благоустройству этого спуска. Это устройство ливневки, отвода ливневых вод с этой с дорожки, это ее асфальтирование, это установка перил вот, и освещение. После завершения этапа реформы стороны ОТГ, то есть когда Восточная Рада, территория Восточной Рады станет частью города Мариуполя, тогда мы сможем рассматривать этот вопрос по ремонту пішохідної дорожки. За словами заступника сільського голови Анатолія Федоренка, загалом у прифронтовому селищі Виноградне мешкає понад 1600 жителів. Інна Ливанська, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.